Ми віримо в успіх цього проєкту, бо він був розроблений для вас, звільнених з російського полону. Ці ролики, як запущені у воду вінки на Івана Купала, пливуть по інтернету і колись обов'язково знайдуть того, кому дуже зрадіють рідні герої із світлин і будуть вдячні любій інформації про безвісти зниклого чи полоненого, з яким пропав зв'язок. Ми вже навчилися чекати і чекаємо, поки ви будете готові до комунікації з нами. А чи дочекаються вони, наші рідні в застінках катівень? Подивіться, будь ласка, на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ми голос рідних, безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.